7:45 в ефірі «Факти», коротко про головне. Вітаю вас. Сьогодні о 9 ранку за київським часом до Омська із Німеччини прилетить літак із медиками та обладнанням, щоб забрати отруєного опозиціонера Олексія Навального, повідомили «Фактам» в російському аеропорту. Хворого перевезуть до шпиталю в Ганновері. Російські лікарі кажуть, чоловік у стабільно тяжкому стані. Офіційного діагнозу досі немає. Сьогодні планують консиліум. Світ шокований і пильно стежить за розвитком ситуації. Крім Німеччини, допомогу Навальному та його родині запропонувала і Франція. Щодо пана Навального, ми в Німеччині дуже шоковані новиною, що він у шпиталі і, схоже, у стані, що дуже тривожить. Сподіваємося і бажаємо йому швидкого одужання. Ми, звісно, готові надати всю необхідну допомогу Олексієві Навальному, його родичам і друзям, включно з лікуванням, наданням притулку та захистом. На Донбасі за минулу добу два порушення режиму припинення вогню із боку збройних формувань Російської Федерації. Втрат і поранень серед наших захисників немає. Неприцільні постріли із кулемета великого калібру лунали поблизу Авдіївки, а з автоматичного станкового гранатомета противник стріляв біля Новоолександрівки. Постріли були провокативними, тож українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Сьогодні вранці на фронті було тихо. Європа змушена вести переговори про ситуацію з Білорусією. В Білорусі з російським президентом Путіним, бо Олександр Лукашенко відмовляється говорити з західними лідерами, заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Сам Лукашенко регулярно радиться телефоном із господарем Кремля. Голову страйкому заводу МАЗ затримали проти координаційної ради з передачі влади, яку створила опозиція, відкрили кримінальну справу за звинуваченням у загрозі нацбезпеці. Опозиціонери наголошують, дії прокуратури неправомірні та наводять нові докази того, що результати виборів сфальсифіковані. Міністр оборони Білорусі вже погрожував війною, мовляв, протести можуть перерости у громадянську війну чи військовий конфлікт із зовнішніми силами. Режим Лукашенка тримається значною мірою на відданості силовиків. Опозиція закликає їх не воювати із власним народом. Воєнні, силові структури, ми просимо вас допомогти нам і бути з нами. Мы просим вспомнить о присяге, которую вы давали, и защитить ваш народ. Мы просим вас войти в историю как герои белорусского народа. Сьогоднішнє засідання міськради Львова скасували, а депутатів та працівників мерії виявили ковід. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук депутат міськради Ігор Телішевський. Оголошення про перенесення сесії є на офіційному сайті міської ради. Скільки працівників із коронавірусом, не повідомляють. На Буковині за минулу добу 208 нових хворих на ковід. Це найбільша цифра від початку пандемії. Тож держава закупила та передала області 3 карети швидкої машини обладнані всім потрібним для перевезення хворих із важкою формою ковід. На Рівненщині за минулу добу 94 інфікованих і один померлий. Про ситуацію в інших областях МОЗ повідомить близько 9 ранку. Сьогодні о 12-й дня після планового ремонту запрацює київський фунікулер. Профілактичні роботи проводять щороку. Нині вже відзвітували, що випробування під великим навантаженням пройшли успішно. Перевірили обладнання, оновили контактну мережу, замінили шпали і колеса. Фунікулер дуже популярний серед киян і гостей міста. Щороку вагончики перевозять майже 3 мільйони пасажирів. На Міжнародній космічній станції напередодні стався витік повітря. Астронавтам довелося ізолюватися в окремому модулі. НАСА та Роскосмос запевняють, розгерметизація та втрата повітря незначні. Цими вихідними мешканці МКС вийдуть у відкритий космос, щоб знайти дірку та ліквідувати її. Перші дуже слабкі ознаки збільшення витоку понад стандартну норму помітили ще рік тому. Тоді, за оцінками фахівців, потреби у невідкладному ремонті не було. Південно-корейський Kia представив четверте покоління свого мінівена Carnival. Нове авто дещо просторіше. Доступними будуть версії з 3 та 4 рядами місць, що дозволить вмістити до 11 пасажирів. Передня панель отримала великий вбудований сенсорний дисплей. В лінійці двигунів мотор на 3,5 літри під 300 кінських сил та менш потужний дизель на 202 конячки. Ціна Kia Carnival від 37 тисяч доларів.